Бажаю здоров'я, шановні українці. Активно готуємось до нового тижня, дуже важливого для усіх нас, для нашої держави. Попереду день нашого прапора, день нашої незалежності, попереду вшанування ветеранів війни за свободу України, попереду Кримська платформа. Цього року справді особлива. Цього року буквально в повітрі Криму відчувається, що окупація там тимчасова, а Україна повертається. Обов'язково відзначимо наших легенд, це є і буде українською традицією. Відзначимо тих, чиє життя стало частиною нашої національної історії, яку вже не стерти нікому, ніколи, жодному ворогу. На наступний тиждень, як завжди, заплановані важливі переговори і візити справжніх друзів України. Попереду знаковий рубіж. Півроку цього повномасштабного вторгнення, війни, яка змінила все і для України, і для Європи, і для світу. Звичайно, що буде час сказати про це, сказати детально, але давайте все ж таки сьогодні замислимось, поглянемо, оцінимо, який шлях нами пройдено, скільки всього вдалося змінити, того, про що майже всі у світі думали, що нібито неможливо змінити, скільки усього вдалося вибороти, вирвати у російської армії, про яку десятиліттями думали, що вона нібито нездоланна. Я пригадую перші дні повномасштабного вторгнення, пригадую, що мені тоді говорили, радили різні порадники. Знаю, що багатьом з них тепер соромно за ці слова, які тоді звучали. За час від 24 лютого, за ці 178 днів, українці довели, що це наш народ нездоланий, це наші захисники, захисниці нездоланні. Я дякую всім, хто проявив свою силу за цей час. Дякую всім, хто боровся, бореться за Україну. Дякую всім, хто воює, допомагає нашим воїнам, нашій державі. Наша єдність, наша віра у себе дозволили пройти ці півроку і підійти до цього тижня незмінно важливого для кожного українця. Ми завжди говорили чесно і говоримо чесно заради перемоги України. Ще потрібно боротись, ще потрібно зробити дуже багато, ще потрібно вистояти. Витерпіти, на жаль, багато болю, але українці вже можуть по праву відчувати гордість за себе, за свою державу, за своїх героїв. І давайте сьогодні ми всі разом це відчуємо, відчуємо, яка сила є в нашому народі, в наших людях прекрасних. Ця сила завжди була і буде стільки, скільки ми будемо вірити у себе, скільки ми будемо зберігати нашу єдність, стільки, скільки ми будемо боротися за Україну і стільки, скільки ми будемо працювати заради нашої спільної України. Української перемоги. Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратись зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстоке. Такий у нас ворог. Але і в будь-який інший тиждень за ці півроку Росія робила те саме постійно, гидке і жорстоке. Одне з ключових завдань ворога – принизити нас, українців, знецінити наші можливості, наших героїв, поширити зневіру, страх, поширити конфлікти. Тому важливо ніколи, жодної хвилини не поступатися цьому ворожому тиску, накручувати себе, не проявляти слабкості. Ми всі маємо бути достатньо міцними, щоб протистояти будь-яким ворожим провокаціям, стільки, скільки потрібно, щоб змусити окупантів відповісти за всі свої удари і за той терор, за Харків, за Донбас, за Азовсталь, за Миколаїв, за фільтраційні табори, за Бучу, Ірпін, за всі міста. Ми всі маємо бути достатньо міцними, щоб вистояти і пройти увесь шлях до української перемоги. Тому тримаємось разом, допомагаємо одне одному, відновлюємо зруйноване, боремося за усіх наших людей і вболіваємо за тих, хто представляє Україну сьогодні обов'язково за Усика. Наш хлопець. Віримо у себе, віримо в Україну. Слава кожному з вас і кожній. Слава Україні!